От твій батько з таку категорію згадав зараз тих людей, які там не готові воювати, тих, кого мама не родила для війни, ті, хто виїхав за кордон. Ну, різні є, так? У нас там при владі сидять депутати, які виїжджають за кордон, хоча, як ви говорите, носять вишиванки, говорять українською мовою, але їхні діти не на війні, так, за кордоном. Ти як до такої категорії людей ставишся? Я можу сказати так, війна затроне кожного. Війна реально, вона не закінчиться через півмісяця, місяць і рік навіть. Я скажу так, типу, люди, готуйтесь до того, типу, пацани, мужики, готуйтесь. А чого? А тому, що ми просто банально закінчимось. У нас залишок воюють одні й ті самі. І просто-напросто пацани закінчуються. 300 тяжкі або 200. Пацани закінчуються, іде нове поповнення. Хтось там бігає від мобілізації, розказує про те, що незаконно. Ау, люди, війна. Тут незаконно, ви в Києві кажете, що це незаконно. С'їдь на Донеччину. Розкажи, що там законно, незаконно. Іди, розкажи, пі***м на ноль. Що ти їм будеш кричати, що законно, незаконно? Там всі стоять однаково законно, тому що війна в країні. А тут хтось розказує про те, що, типу, незаконна мобілізація. Я не рожден для війни? Так я теж не народжений для війни. Я пішов, мені 19 було, я автомата в руках майже не тримав. Ну, ти ще скажи друге, що ти на стаціонарі учився. Я навчався, так. Да. Кстати, заочно закінчив ще з красним дипломом. Це так, похвастались. Все хорошо. Вот мы с пацанами лежим, отдыхаем. Здесь пикник. Вот и водошки. Да. Ну, я думаю, форма отстирается. Ну, штанишки трошки запачкал. Мне страшно домой будет возвращаться. Главное, что не изнутри, я считаю. Да, но главное не изнутри. А так все хорошо, мы тут отдыхаем. Понимаете, у нас, наверное, вот такие, да, два лагеря. То есть есть люди, которые понимают и разговаривают. И мы где-то можем там вот с теми, которые ребята понимают, где мы находимся, да, и они там находятся, и ты там можешь пошутить, как я же говорю, этими армейскими шутками, там, блин, то лучше бы ноги не было, бы только бы не контузило. Головне не яйця і хребет. Такого ще не чула. Головне не яйця і хребет, да. Насправді, перед вами двоє людей, які отримали дуже серйозні поранення. Я хочу, щоб ви про них розказали. Яким чином вони у вас з'явилися? Як ви зараз себе почуваєте обидва? Їм було дуже складно приїхати на це інтерв'ю. Вадим, давайте з вас почнемо. Ні, ну як, все лучше і лучше. Значить, це було начало мая. Ну, в 15 метрах поймав смерч. Якщо хто знає, тот знає, а хто не знає, погугліть, то увидите, да? Угу. Причому... Поясню, ось така байда. Ну, тобто, від пола до цього ось така... Ні, це одна штука. Ну, так, одна штучка. А так вона, вроді, метр 80, мабуть. Ну, так, да, десь 2 метра вся ця, да. З парнем були вдвоєм на позиції, рили нову позицію і вже, мабуть, вирили, ну, мабуть, по колено. Бах! Причому я так і не зрозумів, вже стовп дима, і це... Єдине, що я успів крикнути «падай». И мне повезло, что я уже присаживал, вот на дерево я уже облокачивался, ну, я так и упал. Угу. Мне казалось, что я возле дерева упал, но, по-моему, и волной тротил. Та ударной хвилой відкинули его так, что просто труба. Да. Ну, как бы там, ну, живые, живые, как бы, ну, нормально, мы все продолжаем. Я по стану здоров'я, я водій. Угу. Ну, от був саме на цій ротації, я був водієм. Тобто я пацанів закидував на позиції, забирав 200-х, 300-х і підвози, типу, я цим займався. Суть там передають, що треба, типу, зробити ротацію, і, типу, є там контужені, ну, і батя в тому числі. Я під'їжджаю, типу, туди-сюди, а я під'їхав, якраз ідеально під'їхав, грубо кажучи, там пройтися треба було, ну, фігню-фігню, реально фігню-фігню. Там до цього, ну, треба було... Кілометр. Кілометр, да. Ну, тобто я під'їхав, грубо кажучи, все, вже... Нормально, де можна було трішечки пройтись, там 15-10 хвилин. Бачу, коротше, іде група, батя йде. Іде, єлі ноги тащить, вже такий це. А ви не знали так, що він поранений? Я, що, ну, сказали, що є контужені, а, тобто, угу, що є 300, а там хто, там слів там не називали. Ні, ну, я не думав, що я контужений. Угу. Іде батя, блін.
іде зі сторони в сторону і тащиться його смерча. Я бачу, починаю ржати. І давай швидко ж запригувати, коротше, велку в пікапчик. Хтось спереду, хтось там в багажник, хтось ще куди. Давай щось запригувати. Вже приїхав ППД, а він просто варений. Тобто він ходить, там уїхали на стаб. Зі стаба, коротше, я завіз його вже там далі. Що я нормально виглядів. Мені казалося, що я нормально виглядів. Давлення, правда, бахнуло 170. Які зараз наслідки ви маєте? Після цієї? Із таких, як це, ну, неприємних, звісно, от ця от шея. Причому непонятно, що і як би зараз. І чому так уже це пішов другий місяць. Потому что фактически я был в острой фазе, и все, что мне пытались сделать для того, чтобы понять, сразу поднималось давление, а плюс после контузии голова становилась вот такая. Вплоть до того, что я понимал, давайте там типа останавливаться, потому что я понимал, что я могу отъехать. Угу. То есть, ти благо, від'їжджав. Що... Ти після другої контузії чисто в мене на руках від'їхав, то, котра тебе прилетіла 26-го числа, 27-го, там завез я його в стаб. А мені по дорозі теж прилетіло, коротше. І... А що у вас таке, дивіться, і на вас летить, і на вас летить? Да магніти. Ні, так не тому, тому що там все время летить. Да. І ми говоримо зараз про Бахмут. Да, про Бахмут. Там, к сожалению, все летить, летить. Поэтому тут... Там на якусь перезмінку, якщо ти на машині, в тебе є тип максимум 60 секунд. Да, якщо ти затримуєшся чуть-чуть довше... Типу, тебе накриють стопудняк. Контужений, наверное, процентів 80. Вот всех процентів 80. Вопрос только, ну, сложности. Тяжкості. Контузій, да, тяжкості. А коли Даниил, ваш син, отримав поранення, у вас які відчуття були? Знаєте, так завжди там батько, мати говорить, що я там за себе не хвилююсь, я хвилююсь за свого сина. Лучше быть вдвоем. Вот. Особенно, ну, мама, ну... Мама в шоке там вообще. Да, она, то есть ей тяжело, что нас нету двоих, но еще ей хуже, если бы я был бы в госпитале, вот когда я был, а он там. То есть вот когда мы вдвоем, она четко знает, что мы друг за другом присмотрим, то есть нормально никаких вопросов не будет, поэтому вот... А так получилось, если брать за май... то прилетело мне, ну... А я ехал за ними и накрыло мене. Когда я его увидел, то выглядел он фигово. А я у него так вот спрашиваю первый вопрос. Это я так выглядел? Он говорит, нет, бать, ты выглядел хуже. И вот тогда я понял, что действительно это вот как-то, ну, фигово. Ну, типа, из найтяжчих, что было, это кульове в голову. Мне прилетела семерочка с покемона. Это до сих пор осталось? Да. Это шрамик, и наслідки до сих пор вылазят. Мне кульове, осколочні мне в руках розірмало покемон. Нас це ще в листопаді, мы были под опытным. Нас штурмували вагнера. Ми дали нормальний бій. Ну, тобто, ми поклали їх доволі таки смачненько. Але, на жаль, да, тоді ми вийшли теж не без втрат. Нас були двоє двохсотих і троє трьохсотих. І мені три осколочних в плече. Порвало там плече, всередину нерв повшкодило. І в мене до сих пір, типу, рука вона піднімається в 90 градусів і все. Ні, ти скажи, реабілітація проходить? Так, да, реабілітація, так. Да, тобто завдяки прекрасним реабілітологам з медмістечка, КМКЛ номер 6, Єгора Володимировича і команді реабілітологів, це Наталія, Андрій і вся команда, то я переб'ю сразу, чому скажу, бо в прошлый раз когда-то вот давав і забив ім'я... Єгора Володимировича. А, Господи. І мені я цей раз приїхали знову до нього, він мені каже, типу, ви чого? Шановні лікарі, про вас згадали. Все зафіксовано, подяки всі є. Да, оно, знаєте, як з пам'яті, видать, какими-то... Так, вроде, не було потери пам'яті, тому що є ребятам, звісно... Ні, мені відшибло пам'ять сильно. Я не пам'ятаю доволі довгий участок свого життя з дитинства.
Тобто раніше я пам'ятав там до кульового, я пам'ятав от цей ну, момент нормально. Это а так прийде. Мені випало. Помніш, як чого? Тебе звати? Батя, тут ні, не переплутаєш. Тобто, от з років з 14-15 до років 18, це 4 роки мені просто відсікло. От я їх просто не пам'ятаю. От і я слава пам'ятаю. Богу. А, да. Лучше, а ні, хоча лучше би от ці года і помнив. Крові трохи попив. Підліток, да. Що сказати? Да, підліток. Ну, насправді, друзі, погодьтесь, пережити таке – це дуже страшно і це дуже складно. І тут треба подякувати вам, хлопці, за те, що ви, по-перше, за те, що ви робите для країни, а по-друге, за те, як ви тримаєтесь. Ну, так, правда, не кожен може. Я думаю, що з таких, як вони, треба насправді брати приклад.